Зараз ми відзначаємо 26-ту річницю незалежної країни. Та понад 10 мільйонів молодих українців, народжених вже після 24 серпня 1991 року, не знають, як стрімко тоді розвивались події і яким було життя до історичних змін. Перебудова стала анонсом демократизації, а згодом і проголошення незалежності. Учасники тих подій привели в цей світ покоління, яке зараз називаємо народженими незалежними. Очевидці незалежності діляться спогадами про події, які перегорнули історію України на нову сторінку. Репортаж Вероніки Мороз. Просто як національний прапор, наш прапор був піднятий над куполом Верховної Ради. Тим часом на Закарпатті вже кілька днів святкували перемогу демократичних сил. Схема Державного комітету із надзвичайних ситуацій, більш відомого як ГКЧП, із відновлення СРСР дала збій і наштовхнулась на твердий спротив. Українська незалежність щохвилини творилась не тільки в столиці, а й в містах та селах. Ужгородські депутати зібралися після обіду, і провели так звану сесію. Сесію, яка засудила ГКЧП і була прийнята постанова. Це була, ну, тут ми не будемо довго тут розмусолювати про те, що це значило, але це була одна сесія легальна, яка пропрацювала у день ГКЧП, яка прийняла протест, і листівки, які були прийняті з того, вечором того розвішувалися по місту. А 24-го зібралася сесія Верховної Ради України, яка проголосила про незалежність України. Для багатьох це був сенс життя, але загалом для суспільства це не була така значуща подія. Абсолютно більшість людей не розуміло, що відбулося. І це є історична реальність, це є правда. Тому фактично можна сьогодні стверджувати, що в 91-му році Україна не отримала реальну незалежність. Це був формальний акт, який мав серйозне значення, тому що були відкриті шляхи для побудови якоїсь незалежної держави, але тоді це не розумілося. Тоді перед суспільством постало нове завдання – навчитись користуватись незалежністю. І це навчання перетворилось на справжнє випробування. Добрий день. Скажіть, будь ласка, що вас привело сьогодні до будинку обласної ради? Бо не годились ми далі терпіти, ту ситуацію, яка у нас є на Закарпатті, у зв'язку з подовженням цього нашого комуністичного режиму, який має місце на Закарпатті і у других містах нашої республіки. Практично 26 років минуло з того моменту, коли майже півтора десятка свідомих українців тут скинули з себе кайдани старого режиму і довели, що гідні права незалежного вибору. Але я хочу ще додати, що я теж приєднуюся до тих, стоячи на цьому ж місці, Володимир Флонько згадує події давниною в незалежність. Тоді він, 28-річний депутат Ужгородської міськради першого скликання, не знав, чим закінчиться проект під назвою «Україна». Я от на цих сходах сидів, коли була оголошена голодівка тут у нас в Ужгороді. Це перша Ужгородська міська рада, яка прийняла рішення не виконувати розпорядження ГКЧП. Для багатьох це було взагалі новинка, і багато хто не розумів, що дійсно може якась конкретна категорія людей змінити час, змінити країну і змінити все. Як результат, над облвиконкомом замайорів жовто-блакитний стяг, а 1 грудня на референдумі на питання, чи підтримуєте ви акт проголошення незалежності України, 92% закарпатців відповіли так. Із 1991 року українці вже 26 років як намагаються оволодіти мистецтвом незалежності. Цей процес незалежності, це я би його порівняв так, як і дорослішення людини. Це не є одномоментний акт. От сьогодні є дитина, а завтра доросла людина. Це процес. Ми вже далеко не в 91-му і навіть не в 2004 році, але щоб ми сьогодні могли сказати, що ми абсолютно доросла, незалежна держава, цього ще нема. На жаль.